Щодня в Ужгороді фіксують понад сотню нових випадків коронавірусної інфекції і констатують смерть людини. Медики б'ють на сполох, ситуація вийшла з-під контролю. Лікарні міста переповнені, хворих доводиться транспортувати в інші заклади краю. Катастрофічно не вистачає кисневих концентраторів, як і медперсоналу. А ті, хто працює з ковідними хворими, мають надлюдські навантаження. Наразі напружена ситуація в Ужгородській міській лікарні, де спостерігається значний потік ковідних хворих. Якщо ще влітку тут було розгорнуто 30 ліжок, то зараз задіяно 5 відділень, а це 50% фонду на 175 місць. І всі вони заповнені. На весь заклад всього 28 кисневих концентраторів, які дістаються пацієнтам, кому вони більш потрібні. На 100 ліжок потрібно в середньому 80 апаратів. Якщо навіть зараз ці апарати, про які говорить місцева влада, 56 апаратів, які нібито найближчими днями повинні надійти, все рівно цього недостатньо. Ситуація буде мінятися в гіршу сторону, на жаль, і доведеться розгортати додаткові ліжка. Ярослав Глагола каже, міська влада повинна діяти на упередження, а не реагувати вже на критичну ситуацію. Варто додати, крім нестачі кисню, ще й медпрацівників бракує. В лікарні чергують, можна так сказати, нештатні лікарі, це запрошені з інших лікарень, лікарі-сумісники, лікарі, допомагають лікарі-інтерни, студенти. Це питання дуже складне, тому вже зараз треба готувати ці кадри. Гостро стоїть питання необхідності планового лікування і оперативного втручання інших хворих, які потребують меддопомоги, але залишилися поза увагою через пандемію. Окрім того, сюди поступають екстрені хворі, адже міська лікарня – опорний заклад, єдиний, що несе цілодобову ургентну службу. Таке навантаження медики довго не витримують, і проблему вже треба вирішувати, поки не сталося колапсу.